Ну, хочу трошки два слова сказати людям, які зараз спантеличені, не знають, що відбувається в області, тому що деякі засоби масової інформації мусують питання про зміну керівництва в області. На даний час немає ніяких рішень кадрових. Президент України не прийняв рішення про зміну керівника обласної державної адміністрації. Разом з тим, ми знаємо, що в Кабміні є певні погодження на певних людей. Однак президент України, який визначається, він таких рішень не приймав. Тому я, як голова обласної адміністрації, виконую ті обов'язки, які на мене покладені керівництвом держави, продовжую ті реформи, які ми розпочали. Я думаю, що нам вдасться їх завершити, попри спротив, попри інерцію. Ось. І саме головне, я думаю, що ті, хто прагне реваншу, ті люди, які сьогодні були позбавлені отих тіньових потоків, ті корупціонери, яких ми повисмикували, поприбирали із прокуратури, із міліції, із контролюючих органів, ті люди вже ніколи не повернуться на свої місця. Подивіться, хто хитає зараз владу, які там прізвища? Сухомлин, Зубко, Михайлець, Годований, ті люди, котрі роками дерибанили місто і область. Вони позабирали все, що можна було забрати в місті. А зараз, на сьогоднішній день, починаючи, наприклад, той самий Годований, розсилає по комунальним підприємствам листи, де силою заставляє переходити в зовсім інший банк, якому обслуговуються люди. Це є пряма корупція, до відома вашого. Інші люди, вони навіть не починали, ні Зубко, ні Сухомлинки, маючи владу в місті, ні разу не підняли питання боротьби з корупцією. Всі чиновники, їхні друзі, які були при владі, зараз просто попринишкали. Вони ждуть, коли ці люди знову прийдуть до влади, щоб далі починати рвати і грабувати місто і область. Люди, будьте пильними, дивіться, хто іде, хто хоче зараз знову вірватися у владу. А тому ми просимо їх припинити, Геннадія Зубка, негайно припинити ці політичні інтриги, в країні війна. В країні потрібен мир і злагода. Нам треба перемога, а не ваші інтриги. Бажаючи є поїхати висловити свою думку до адміністрації президента? Ні. Не чую. Ні. Зараз тоді гарно, згуртовано, без криків, без скандалу, тому що потрібен мир в країні. Збираємося і йдемо всі по напрямку Дому офіцерів, сідаємо в автобуси і їдемо на Київ. Дякую. Ha, ha, ha.